Доброго вечора, шановні українці! Доброго вечора, шановні глядачі. Я з вами український історик та журналіст Шовець. В останні дні синхронно диктатор Лукашенко і е підручні е Путіна почали говорити про мир. Про те, що вони пушисті, білі, нікому не загрожують, готові сідати за мірні перемовини на певних умовах, і що все буде тіп-топ. Ну, це вони так думають, тому що певні умови, які висовує Росія і Білорусі, а до речі, нові мирні перемовини вони хочуть провести на території Білорусі, це залишення за Росію території, які вони окупували. Це саме головне. А для нас це неприпустимо. Чому в останні дні заяви типа про мир від росіян та білорусів? Тому що українці отримують зброю. Українці отримують Абрамси, отримують Бредлі, отримують атакамси, отримують стрілецьку зброю, снаряди, міни, патрони. І росіяни знають, що на фронті так з'явиться, лише з'явиться американська зброя, а росіяни на фронті отримують ПО. Правильно, на горіхи, скажімо так, отримують на горіхи. І дні йдуть дуже швидко. Американська зброя вже починає відгружатися зі складів Європи і США. Тому Лука, тому підручні Путіна почали кричати за мир. Тому що розуміють, скоро вони отримають на горіхи. Дякую, з вами, Ігор Швець, Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі!